Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає 27 листопада у четвер. Місяць іде на напружений аспект з Венерою, планета кохання, грошей, реалізації наших бажань. У складному положенні протягом дня вона ще й з'єднується з Ліліт, з чорним місяцем. Тож, усі справи, які стосуються кохання, грошей, інвестицій, реалізації наших бажань, краще сьогодні не вирішувати. До того ж, через вплив Ліліт можуть бути провокації, імпульсивні ситуації і прояви наших внутрішніх страхів і викривлення інформації. Тож, гроші, імпульсивні покупки, розборки у особистому житті, реалізацію бажань краще відкласти на інший день. Після 19-ї години місяць переходить у знак Риби, змінюється енергетика дня, вона стане більш спокійною, творчою і наповненою позитивними емоціями. Бажаю вам хорошого дня. З вами була астролог Анна Вергелес.